Огірки часто вражають грибкові захворювання. Найбільш поширений з них – пероноспороз, який вражає майже 90% рослин. У цьому відео ми розглянемо і його, і інші грибкові хвороби, що часто зустрічаються на огірках. Для тих, хто краще сприймає інформацію в текстовому вигляді або хоче більш розширені дані, залишимо посилання на статтю в блозі у описі до цього відео. Усі ці хвороби викликаються грибками, які активізуються при неякісному насінні, помилках у технології вирощування, загальному ослабленні імунітету рослин та різких змінах температури. Пероноспороз або несправжня борошниста роса небезпечна для огірків як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Активізується на ранніх стадіях росту, починаючи з утворення 3-4 справжніх листків. По таким ознакам можна ідентифікувати пероноспороз на ваших рослинах. Пероноспороз розвивається у вологому середовищі при температурі 14-25 градусів по Цельсію, коли краплі залишаються на листках декілька годин. Також розвитку хвороби сприяє туманна та дощова погода, полив рослин холодною водою, надто густа посадка огірка та погане провітрювання теплиці. Як можна боротися з пероноспорозом? Народні способи – це обробка содовим розчином, настоєм з цибулі або розчином з деревної золи. На екрані більш детальні рецепти. Також показуємо біо та звичайні препарати, які допоможуть захистити ваші огірки від грибкових захворювань. Сорти та гібриди, що стійкі до несправжньої борошнистої роси. Борошниста роса – це поширене захворювання гарбузових рослин, яке може завдати значних збитків урожаю. Воно зустрічається як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Але в останніх шкідливість хвороби значно вища. Перші ознаки борошнистої роси – це білий наліт на листках, стеблах і плодах рослин. Наліт поступово розростається, покриваючи всю поверхню рослини. В результаті листя жовтіє і опадає, стебла і плоди деформуються. Якщо не вжити заходів боротьби з борошнистою росою, загальні втрати врожаю можуть сягати 40-50%. Ознаки борошнистої роси на огірках. Умови, при яких розвивається борошниста роса. Чорна ніжка розсади огірка. Дана хвороба дуже небезпечна у ґрунтових теплицях і парниках, тому що призводить до великої втрати урожаю. У відкритому ґрунті зустрічається рідко. Хвороба має наступні ознаки. Боротися із чорною ніжкою можна, вживаючи наступних заходів. Кореневі гнилі і в'янення. Ці гриби вражають огірки на всіх етапах розвитку, в тому числі і дорослі рослини. Вони можуть викликати різні захворювання, в тому числі руйнування тканин біля кореня, в'янення і загибель огірка. Чим раніше відбулося зараження, тим більше збитків воно завдасть. Огірки відкритого та закритого ґрунту можуть страждати від цих патогенів. Огірки можуть в'янути через грибкові захворювання, які вражають коріння. Перші ознаки в'янення з'являються після висадки розсади в ґрунт. На кореневій шийці з'являються бічні корені, а потім вона загниває і набрякає. Щоб визначити в'янення, потрібно зробити зріз поперек кореня і стебла. При грибковому в'яненні судини темніють.
Фузаріум і пітіуму розвиваються в теплу погоду. Вони викликають стиснення кореневої шийки, появу коричневих плям і гниття. Ризоктонія руйнує кореневу систему. Над хворою ділянкою починають формуватись додаткові корені. Кореневі гнилі огірка розвиваються в несприятливих умовах. Низька температура, перелив, ущільнений ґрунт, холодна вода, рясні опади, надлишок азоту, механічні травми та грубі порушення технології вирощування. У теплицях від кореневих гнилі більше страждають крайні ряди, де температура трохи нижча. Боротися із кореневими гнилями можна наступними методами. Оливкова, вона ж бура плямистість або кладоспоріоз. Це грибкове захворювання, яке вражає огірки. Хвороба поширена в теплицях, де вологе тепле повітря є сприятливим для розвитку грибка. У відкритому ґрунті кладоспоріоз зустрічається в місцевості з помірним кліматом, частіше на півдні України. Симптоми, по яким можна визначити оливкову плямистість, наступні. Оливкова плямистість поширюється швидко, особливо в теплицях, де по краях температура трохи нижча, ніж всередині. Для розвитку хвороби потрібна висока вологість і різкі перепади температур. При таких умовах грибок формується за 4-5 днів. Способи, якими можна протистояти цій хворобі, та сорти і гібриди, які мають стійкість до неї. Клеротиніоз огірка – небезпечне захворювання, яке викликає масову загибель рослин. Перші ознаки – поява білого пухнастого нальоту на плодах і при кореневій зоні. Стебло в уражених місцях стає водянистим і розм'якшується, рослина в'яна і гине. Сприятливі умови для розвитку білої гнилі. Також народні та біологічні способи лікування і препарати, які допоможуть проти білої гнилі. Антракноз – грибкове захворювання, яке вражає огірки та інші гарбузові культури. Воно також вражає всі органи рослини, починаючи з розсади. Ознаки, по яким можна ідентифікувати антракноз огірка – сприятливі умови для розвитку антракнозу огірка на вашій ділянці. Які можуть бути джерела зараження? Для боротьби з антракнозом огірка народні засоби мало ефективні, але все ж, якщо ви не хочете використовувати хімічні інсектициди, є декілька засобів народних, які можуть допомогти зупинити розвиток хвороби. Біологічні та хімічні препарати, якими можна обробити огірки від антракнозу. Стійкі до антракнозу сорти і гібриди огірка. Сіра гниль – грибкове захворювання, яке вражає стебла і плоди огірка. Ознаками її появи є те, що на листках і пагонах з'являються бурі плями, які з часом розростаються і покриваються сірим нальотом. Плоди стають м'якими, водянистими і також покриваються сірим нальотом. Показуємо умови для розвитку сірої гнилі огірка. Джерелами зараження можуть бути наступні фактори. Народні методи боротьби з сірою гниллю на екрані. Біологічні та хімічні препарати, які допоможуть вам при боротьбі з сірою гниллю. Аскохітоз огірка – це грибкове захворювання, яке вражає всі наземні органи рослини. Ознаками її появи є те, що на листках з'являються жовті або бурі плями, які з часом висихають і випадають.
На стеблах з'являються довгасті плями, які стають глибокими і покриваються рожевим нальотом. Плоди згнивають, на них з'являється чорний наліт. Показуємо заходи боротьби з аскохітозом за допомогою народних методів, біологічних та хімічних препаратів. У цьому відео ми розглянули найпоширеніші грибкові хвороби огірків, навчилися розпізнавати їх симптоми, причини виникнення та методи боротьби. Щоб уникнути грибкових хвороб огірків, дотримуйтесь таких рекомендацій. Сійте огірки в добре перегрітий ґрунт. Регулярно поливайте огірки, але не заливайте їх. Провітрюйте теплицю або парник. Проводьте профілактичні обробки фунгіцидами. Якщо ви виявили грибкову хворобу на своїх огірках, не панікуйте. Застосуйте рекомендовані методи боротьби, і ваші огірки обов'язково відновляться. Дякую за увагу. Бажаю вам здорових та смачних огірків.